У мене в руках великий підручник з образотворчого мистецтва класичного, і на його прикладі я вам зараз скажу, чим мені не подобається класична наша школа в сенсі виховання. От ми маємо тут главу про пленерний живопис і про те, що потрібно робити, коли ти на пленері. Я не хочу вам мови оригіналу, буду так, знаєте, просто перший абзац про те, що людина, студент, має звернути увагу на інше пленерне сприйняття кольору, що ці кольори складні, значить, і йому треба переналаштуватися, щоб сприймати колір інакше. Наступний абзац про те, що новачок, він, значить, не бачить ніфіга кольорів, використовує ядовиті, дуже яскраві кольори. І дорослі живописці називають це сирим і фарбованим. Це сирість і фарбованість через те, що недосвідчений новачок використовує певні кольори, не особливо їх змішуючи. Це блакитне ефце, зелене ефце, краплак. І таким чином у них виходить гівно. Четвертий абзац розповідає нам про те, що особливо галімо виходить зелень, тому що недосвідчений живописець юний не бачить різноманітні відтінки зеленого в травичці, кущиках, деревах. І тому для новачка зелень буде являти собою особливу складність. Тому в кінці маємо пораду, що потрібно старатися складати колір зелені із відтінків самих різноманітних фарб. Тобто маємо цілу главу тупо приниження без конкретних порад. І оце те, що мені в класичній школі не подобається. Якщо виключити оцю всю дідовщину звідти, то вся методика упаковується дуже компактно. Ну, цим я саме і займаюся. Я вже компактно упакувала і вже, слава Богу, навчаю нормально людей, які просто хочуть навчитися малювати, а не хочуть, щоб їх постійно тільки цькували в те, які вони неправильні, неталановиті, недостатньо працьовиті і так далі, і так далі.